Ми зібрали сьогодні для першого звіту по фонду, який організував наш член виконкому, наш смілянський меценат Трушкевич Олег Юрійович. Вчора він вас запрошував скидуватися коштами, хто скільки може, для того, щоб допомогти медикам нашого міста боротися з цією тяжкою негодою, яка називається коронавірус, яка пандемія на всій планеті. Вчора був клич, сьогодні зібрали перших біля 20 тисяч гривень, закупили маски другого класу захисту, які можна носити цілий день, не знімаючи, і мають повищену якість і повищений захист для контактування з хворими людьми. Ці маски ми передаємо міський відділ охорони здоров'я для того, щоб в подальшому вони розподілили їх по медичним закладам. А також привезли дезрощин для того, щоб могли проводити всі свої дії медики. Обща сума потрачених коштів 23 700. Сьогодні даємо сьогоднішній день. На сьогоднішній день. Гроші ще йдуть, далі будемо звітувати. Хочу подякувати нашим небайдужим смілянам, які долучилися і до Олега Юрійовича, члена виконавчого комітету, та зібрали кошти і передають зараз захисні засоби на наші міські лікувальні заклади. А вони будуть розподілені відповідно до потреб. На які ще потреби маєте, от нагальні, такі, що може громада сама допомогти? Найголовніше – це потреби, це захист індивідуального захисту. Це костюми, маски респіраторні і антисептики для засоби. Це в першу чергу той, який він, на жаль, найшвидше закінчується. Бо розхід їх щоденний потребує великої кількості. Тільки на одного, якщо ми візьмемо на одного лікаря, якщо в даному захисної маски FFP2, то, що нам передали зараз благодійники, вона захищає біля 6 годин лікаря. Якщо ми візьмемо наш штат, персонал міської лікарні, то він біля 400 фізичних осіб, які працюють, медичні працівники та інші, які працюють в даному закладі. Так само і міська поліклініка, там більше 200 осіб працює. Первинна ланка – це сімейні лікарі, які в першу чергу зіштовхуються з нашими потенційно підозрюваними на хворобу COVID-19. Тому дійсно кількість велика необхідна.